Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі понеділок, 17 червня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями розпочинається робочий тиждень на Закарпатті. Єдиний квиток до трьох музеїв. Доступ до прекрасного. Благодійний забіг. Підтримка захисників. Безпека на водоймах. Запобігти та вберегти. Історія скрипачки. Музика просто неба. Саміт миру у Швейцарії завершився 16 червня заявами лідерів країн і публікацією спільного ком'юніке. Текст документа опублікований на сайті Офісу президента України. У спільній заяві за підсумками саміту йдеться про те, що цей захід відбувся для того, щоб посилити діалог на високому рівні щодо шляхів до всеосяжного, справедливого та стійкого миру для України. Учасники погодилися, що мають спільне бачення в трьох аспектах. По-перше, в ком'юніке наголошується, що українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МЕГАТЕ та під її наглядом. По-друге, учасники саміту наголосили, що в Чорному та Азовському морях є надзвичайно важливим забезпечити вільне, повне та безпечне торгівельне судноплавство, а також доступ до морських портів. Продовольчу безпеку жодним чином не можна використовувати як зброю. Українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатися зацікавленим третім країнам, йдеться в ком'юніке. По-третє, усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українці, незаконно утримувані цивільні, мають бути повернуті в Україну. Країни і організації, які підтримали ком'юніке, наголошують, що досягнення миру потребує залучення та діалогу між усіма сторонами. Для цього в майбутньому будуть вживані конкретні заходи із подальшим залученням представників усіх сторін. Однак фінальний ком'юніке підтримали не усі країни, які брали участь у саміті. Статут ООН, включно з принципами поваги до територіальної цілісності та суверенітету усіх держав, може і буде слугувати основою для всеосяжного, справедливого та стійкого миру в Україні, наголошують в ком'юніке. Підтримали документ 80 країн та 4 міжнародні організації. Однак утрималися від приєднання до ком'юніке Саудівська Аравія, Бахрейн, Ватикан, Таїланд, Індія, Індонезія, Мексика, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Об'єднані Арабські Емірати, Вірменія, Лівія. Китай взагалі не брав участь у саміті миру. Штрафи за порушення військового обліку можна буде сплачувати через Дію. Відповідна постанова уряду. Таким чином, портал Дія буде виконувати завдання з надання можливості через інтеграцію інформаційних систем та програмного забезпечення надавачів платіжних послуг державних банків і банків, у статутному капіталі яких щонайменше 75% акцій часток належить державі, здійснювати сплату адміністративних зборів за надання публічних електронних публічних послуг, зокрема комплектуючих електронних публічних послуг, надання в автоматичному режимі, штрафи за адміністративні правопорушення, державне мито, перерахувати благодійні пожертви, здійснювати інші платежі за рахунки отримувачів, відкриті в органах казначейства, Національному банку та банках. Єдиний квиток для відвідувачів трьох обласних музеїв запровадили в Ужгороді. Мова про три популярні культурні локації міста – замок-музей архітектури та побуту та художній музей імені Йосипа Бокшая. Нову туристичну послугу презентували в капличці Ужгородського замку. Перший такий проєкт на Закарпатті покликаний залучити більше туристів та популяризувати обласний центр. Команда Moose Travel довго працювала над його реалізацією, аби забезпечити зручність і доступність культурних об'єктів Ужгорода для всіх відвідувачів. Як все працює, дивіться у сюжеті. Три музеї, один квиток. Нову і наразі єдину на Закарпатті туристичну послугу презентували в Ужгороді. Система «Єдиний квиток» діє з 17 червня і надає доступ для відвідування трьох найпопулярніших локацій міста. Мова про Ужгородський замок, музей архітектури та побуту і художній музей імені Йосипа Бокшая.
робота була важлива пророблена по цьому єдиному квиточку. Багато було певних отаких бюрократичних нюансів, але я дуже рада, що ми їх всіх пройшли. І сьогодні ми таку маємо урочисту подію тут зібратися, щоб це оголосити і ввести в дію цей єдиний квиточок. Хочеться подякувати пані Інесі і висловити цю подяку, передати цю подяку за її роботу, за те, що вона, як єдиний туроператор, змогла, виборола і донесла цю свою ідею. Проєкт сприятиме розвитку туризму, роблячи доступнішими об'єкти для гостей міста та місцевих жителів. А ще єдиний квиток для відвідувачів – це також і зручність, оперативність та економія коштів. Адже у важкі часи під час війни виживати важко всім, у тому числі й музеям. В цій співпраці в чому може один одному допомогти? Як влада, так і комунальні заклади, і так і туроператори. Тому що є определена логістика, яку, звичайно, під час війни все помінялося, логістика помінялася, все помінялося. Ми справляємося з такими проблемами, які, звичайно, перший раз взагалі в історії відбуваються. Єдиний квиток дозволить не тільки індивідуально досліджувати Ужгород, а й покращить роботу туроператорам та організаторам турів через спрощений доступ до музеїв, а гідам зручніше буде організовувати екскурсії містом. Проєкт покликаний залучити чим більше туристів до музеїв Ужгорода, популяризувати місто та підтримати збереження і розвиток культури. Сьогодні є надзвичайно важливим завданням залучати людей, українців, до культури, до відвідування музеїв, до збереження нашої історії, нашої культури, традиції. Кожен із нас, із трьох музеїв, на сьогодні веде активну роботу із пошуку нових форм залучення відвідувачів до нашого музею. Як казала вже Ольга Юрівна, постійно працюємо, постійно у русі. Придбати квиток можна з 17 червня, у тому числі і в сувенірних магазинах. У планах реалізовувати і в готелях. Незабаром запустять і електронну версію квитка, аби його можна було придбати онлайн, а перед відвідуванням музею просто обміняти на паперовий відповідник. Сухопутні війська ЗСУ оголосили про запуск проєкту рекрутингу до підрозділів безпілотних систем. Цей проєкт забезпечує повний супровід кандидатів від територіальних центрів комплектування до бригади, надаючи їм унікальні можливості для професійного розвитку та служби з використанням найсучасніших технологій. Програма включає 60 днів інтенсивного навчання, спеціально розробленого для підготовки до служб у підрозділах безпілотних систем. Кожен рекрут має можливість обрати підрозділ та посаду з гарантією їх отримання. Проєкт «Дрон Форс» надає можливість працювати з передовими технологіями, що є ключовими у сучасних військових операціях. Розширено комплексну стоматологічну допомогу для наших захисників. Відтепер, окрім зубопротезування, військовим та ветеранам гарантовані наступні безоплатні послуги. Просте та складне видалення зуба, відновлення зуба без або з використанням анестезії та лікуванням каналів. Відновлення зуба з пломбуванням каналів з використанням анестезії. Отримати ці послуги можуть ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій та військовослужбовці, які поки не отримали статус учасника бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання. Гранична вартість наданих медичних послуг не може перевищувати 24 952 гривні. Згідно з дослідженням Українського ветеранського фонду у січні поточного року, майже 50% ветеранів першочергово потребують саме стоматологічної допомоги. Це означає, що цей проєкт дійсно відповідає їхнім найважливішим потребам. Найближчим часом НСЗУ, Національна служба здоров'я України, розмістить на офіційному сайті оголошення про прийом пропозицій від медичних закладів, які бажають долучитися до реалізації проєкту. Стати учасниками програми можуть заклади охорони здоров'я будь-якої форми власності. Це чудова можливість для медичних закладів взяти участь у цій важливій ініціативі та допомогти тим, хто боронить всіх нас. Напередодні у Густі відбувся благодійний забіг на підтримку підрозділів повітряних сил ЗСУ. Головна мета – об'єднатися, щоб підтримати наших героїв. Як учасники долали дистанції та скільки коштів вдалося зібрати, розповість Дарина Шафар. Тату, може, я бажу. Виконують комплекс вправ, розігрівають м'язи та вже готові до старту. Напередодні у Хусті відбувся благодійний забіг на підтримку підрозділів повітряних сил ЗСУ. Хустяни та гості міста бігли цілими родинами. У нас є така можливість
Це дуже класно, дуже класні почуття. І головне, це ЗОЗ. Мені дуже, дуже класний забіг. Дуже добре, що є така можливість, що нас захищають і туди ми можемо піти бігати. Дуже класний забіг. Мета заходу – зібрати кошти на закупівлю дронів нашим військовим і привернути увагу краян до спорту. Цього року наша благодійна організація вирішила організувати серію благодійних забігів на підтримку нашої авіації. Вони стартують із Хуста, буде також у Ужгороді, в Варшаві. Мета – це зібрати кошти на підтримку підрозділів авіації. Дуже відрадно, що до забігу долучаються діти. Кожен із учасників під час реєстрації сплатив благодійний внесок і напередодні отримав свій номер. Спортсмени кажуть, такий забіг – гарна нагода зробити добру справу для інших і подбати про власне здоров'я. Дуже класно, дуже драйвово, раджу кожному. Що б я хотів порадити? Це має бути спосіб життя. Тобто в житті виграють, є таке правило, марафонці, а не спринтери. Спосіб життя – постійно займатися спортом, в тому числі бігом, і тоді ви будете здорові, особливо молоді. Я бігла один благодійний кілометр на підтримку ЗСУ. Це не лише круто і спортивно провести ранок, а й можете підтримати наших мужніх захисників ЗСУ. Учасники долали основну дистанцію у 10,5 кілометра, що пролягала центральними вуличками міста, а також невеличкі дистанції на 1 кілометр та забіг для діток на 400 метрів. Першим основну дистанцію подолав пан Артур за 37 хвилин. Задоволений, в принципі, ну, готуємося до Хуського марафону. Ми чекаємо з нетерпінням, а це як підготовка до змагання. І дуже цікавий захід, дуже сподобалась організація. Щоб було ще б таких більше змагань, це було б краще для всіх, для молодежі, для всіх. Через війну зменшилася кількість дитячих заходів, тому ідея проведення забігу з патріотичним спрямуванням виявилася затребуваною, каже пан Віталій. Основна мета сьогоднішнього заходу – це в першу чергу подарувати дітям позитивні емоції і інвестувати в те, щоб їхнє дитинство у зв'язку з війною не було знищено ворогом. І друге, це так само основна ціль – це допомогти тим, завдяки кому сьогодні ми могли зібратися, а саме Збройним силам. Хотів би висловити подяку організаторам біговому клубу «Іран Клаб», його керівнику Цоглі Василю. Загалом біля 300 учасників, як дорослих, так і малечі, взяли участь у забігові. Завдяки реєстраційним внескам та донатам небайдужих вдалося зібрати 60 200 гривень та 1700 доларів. Збір триватиме до завершення трьох забігів «Топ Джен». СБУ викрила агітатора, який закликав відокремити Закарпаття від України та виправдовував збройну агресію Російської Федерації. За даними слідства СБУ, до протиправної діяльності причетний мешканець Мукачівського району. У забороненій соціальній мережі «Однокласники» він поширював дописи, в яких виправдовувалися агресивні дії Росії проти України. Крім того, агітатор репостив заклики підготувати петицію стосовно необхідності відокремлення Закарпаття від України. Контент зловмисник брав здебільшого з російських пропагандистських медіа. У цих дописах заперечував причетність Російської Федерації до нанесення ракетних ударів по цивільних об'єктах, а також об'єктах енергетики. Аргументувалися благі наміри країни-терориста, визнавали правомірні проведення псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. Ініційована СБУ слідчо-лінгвістична експертиза підтвердила злочинні дії фігуранта. Слідчі СБУ повідомили агітатору про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частини першої статті 110 – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Та частини другої статті 436/2. Відпочинок біля водойм – кращий порятунок від літньої спеки. Закарпатці та гості краю, користуючись принадами карпатської природи, полюбляють засмагати і поплавати у річках, озерах або ж у басейнах. Проте інколи люди забувають про правила поведінки на воді, що небезпечно для здоров'я. Як уникнути небезпечних ситуацій на водоймах, розкажуть наші журналісти. Відпочинок біля водойм – кращий порятунок від літньої спеки. Проте відпочивальникам варто пам'ятати, що проводити дозвілля на берегах річок може бути не лише весело, а й небезпечно. За даний рік у нас є тільки один потопельник
На щастя, більше не було таких трагічних випадків, але все одно потрібно нам дотримуватися правил безпеки відпочинку на воді, потрібно знати правила і потрібно знати те, що нам не дозволено робити на воді. В першу чергу потрібно пам'ятати, як правильно відпочивати на воді. Потрібно відпочивати тільки в тих місцях і купатися, де є визначені місця органами місцевого самоврядування для купання. Якщо місця не є визначеними, значить там купатися заборонено. Рятувальники наголошують, що першою умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Аби відпочинок біля озера чи річки був для вас безпечним, потрібно дотримуватися декількох простих правил. В воду потрібно заходити спокійно, спокійно та повільно, для того, щоб тіло встигло адаптуватися до температури і не виникало різких перепадів. У воді варто знаходитися не більше 15 хвилин, потім виходити на відпочинок і зразу не лягати на сонце, загоряти, а краще сховатися в тіньку, щоб не отримати сонячного удару. Після прийому їжі бажано не купатися 1,5-2 години, для того, щоб організм міг відпочити і не перенавантажувати себе. Найбільш дієвим превентивним методом під час відпочинку поблизу водойм є власна обачність і відповідальність кожної людини, кажуть лікарі. Перше, що треба, як витягли людину із води, опустити через коліно вниз, животом вниз і такими сильними рухами, якби ударами по грудній клітці, старатися, щоб чим більше тут та вода вилилася з дихальних шляхів. Вона пасивно виливається, от потім повернути людину на спину і подивитися, чи нема серцевої діяльності, да? Якщо немає пульсації, якщо видно, що широкі зіниці, якщо різка блідність або різка синюшність шкіри, повна нерухомість, тоді треба розпочинати всі дії по реанімації, першій допомозі. Батькам потрібно обов'язково пильнувати своїх дітей, адже вони знаходяться у групі ризику. Якщо ж дитина все-таки потрапила до водойми, кожному варто знати правила надання першої домедичної допомоги. Треба проводити штучне дихання і зовнішній масаж серця. Зовнішній масаж серця робиться на грудині. Середина або нижня третина грудини, вона здавлюється, не треба в області серця додавлювати, іменно по центру грудної клітки на грудину здавлювати приблизно на 2-3 см із частотою 60-80, якщо менша дитинка, в одну хвилину. Якщо то доросла людина, можна 15 здавлювань провести і один вдох. 15 здавлювань і один вдох, рот до рота. Аби не втрапити в халепу під час відпочинку на воді, рятувальники радять перш за все обирати безпечне місце. Якщо стало зле у воді, ногу звела судома тощо, треба голосно, без сорому кликати на допомогу. І ні в якому разі не панікувати. Автобус із українцями зіткнувся з вантажівкою, яка їхала в бік муніципалітету Констанца. Зазначається, що в автобусі перебували 57 людей, зокрема 42 неповнолітніх і 15 дорослих. З них 15 людей, 2 дорослих і 13 дітей отримали травми. Крім цього, 2 дорослих і 2 дітей доправили до лікарні. На місце події оперативно прибули пожежники, які активували червоний план втручання, який запроваджується під час масштабних аварій і дає змогу швидше вживати заходів реагування. У місцевій поліції повідомили, що обидва водії були перевірені за допомогою тестера, щоб встановити ознаки щодо можливої присутності психоактивних речовин. Результати були негативними. Сьогодні зранку рейсовий автобус перекинувся в кювет у селі Сімар. На місці ДТП виїжджало 5 бригад екстреної медичної допомоги. 6 потерпілих транспортовано автомобілями швидкої до медичних закладів. Ще 2 отримали допомогу на місці. Від госпіталізації відмовилися. Серед травмованих 6 жінок віком від 18 до 60 років, 6-річний хлопчик та 54-річний водій. Даруємо качівцям можливість насолодитися чуттєвими композиціями просто неба. Дівчина з Маріуполя, Аліса, вже близько 2 років проживає в Мукачеві. Професійна музикантка чи не щодня виходить на вулиці міста та виконує класичні та українські мелодії на скрипці. Більше про історію юної скрипальки у наступному сюжеті. Виконує класичні та українські народні композиції і дарує Мукачеву справжню насолоду. Скрипачка Аліса родом з Маріуполя та вже близько 2 років радує жителів міста над Латорицею своєю чуттєвою грою на скрипці. Гуцулка Ксеня.
просто абсолютно всі це обожнюють, абсолютно всі стоять, заслуховуються, постійно просять повторити, щось заграти. Багато українських композицій просять заграти там Скорика, щось, можливо, з Лисенка, щось такі відомі українські пісні. Сучасні українські пісні також дуже люблять. Найбільше мені подобаються пісні Елвіса Преслі. Декілька в мене є в репертуарі. Свій шлях у музиці дівчина розпочала ще у 5 років. Зараз здобуває музичну освіту у вищому навчальному закладі міста Лева. Мене віддали батьки в музичну школу у 5 років. І вийшла така ситуація, що хотіла віддати на фортепіано, але не було місць на фортепіаному відділі. Тому запропонувала скрипку і мама погодилась, чому б ні. Дівчина зізнається, взяла інструмент до рук і вийшла на вулиці Мукачева, аби фінансово підтримати родину після евакуації з рідного міста. Я почала грати на вулиці 2 роки тому, і це була трошки складна ситуація в моєму житті, бо я з Маріуполя, і ми з батьками сюди переїхали, і треба було якась фінансова підтримка для батьків, просто для продовження, так мовити, нормального життя. Почала грати, потрохи заробляти. Мукачівцям дуже подобається, як я граю, всі мене дуже люблять. Вже дуже часто батьків питають, коли я там десь пропадаю, коли вже Аліса приїде. Нині за плечима юної скрипачки чимало здобутків на творчій арені. Разом з популярними інструменталістами країни дівчина їздила в турне Європою. Дуже часто запрошують просто виступати на якихось заходах, на благодійних, просто на світських якихось заходах, на днях народження і так далі. Також, враховуючи, що я є студенткою, я дуже багато беру участі в студентському житті. Це постійні концерти, десь якісь виступи, конкурси так само. І також я дуже люблю гастролювати з кількома вже доволі відомими в світі колективами, об'їздила трошки Європу. Нині її маленька сцена знаходиться у пасажі міста над Латорицею. Щодня сотні мукачівців мають можливість насолодитися музикою з-під смичка дівчини. Багато людей підходять, дякують за те, чим я займаюся, за те, що дійсно так просто йдеш по вулиці, чуєш красиву музику, і це дійсно може покращити твій день, покращити твій настрій. Мелодія не залишає байдужим нікого, хто хоч раз почув гру Аліси. У нас, як в прошлі роки, з весни до осені тут грали, і на скрипці, і цілі ансамблі грали. Вона чудесно грає, причому це вже не перший рік. Вот. І у неї такий репертуар класичний. Це мені в основному подобається, ну таким моєго віку. Вона файн грає. Часто слухаєте тут? Так, почти казати, кожен тиждень вона тут по понеділках, да, коли в п'ятницю грає. Дуже гарно, особливо в цей час. Музика стала не лише захопленням, а справою життя юної скрипачки. Дівчина лише розпочинає свою музичну кар'єру, а поки дарує композиції просто неба кожному. Троє туристів, громадяни Німеччини та Італії, отримали незабутню подорож до України. Вони рухалися на мотоциклах і оминули пункт пропуску. Їх затримали прикордонники відділення Богдан Мукачівського загону. Документів при собі чоловіки не мали, тому мандрівка українськими Карпатами не вдалася. Як розповідають у Держприкордонслужбі, з метою встановлення осіб іноземців та оформлення адміністративного правопорушення прикордонникам довелося урізноманітнити активний відпочинок гостей офіційними формальностями. Мотоциклістів разом із їхнім сталевим конем було доставлено до прикордонного загону. Згодом мандрівників у порядку реадмісії передадуть прикордонникам Румунії, адже саме звідти любителі мотокросу приїхали на територію України. У селі Нижній Студений на Закарпатті після укусу змії госпіталізували 45-річного чоловіка. Він працював по господарству біля свого будинку. Про це повідомили на сайті Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги у Фейсбук. Чоловік зненацька відчув різкий біль у лівій руці. За палець вкусила змія. Він одразу зателефонував на 103. Бригада, що прибула на виклик, обробила рану, провела інфузійну терапію та інші маніпуляції для стабілізації стану пацієнта. Йдеться в повідомленні, чоловіка відвезли до Міжгірської лікарні в реанімаційне відділення, де він знаходиться під наглядом медиків. За інформацією Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги, це 11-й випадок укусу змій в області за поточний рік. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію.
Віра Лебединська – акторка Маріупольського театру, що релокувався до Ужгороду. Прихистив колектив «Закарпатський муздрамтеатр». Тут отримали другий шанс на життя. Події дійсно буремні були, тому що ми знаходились в театрі тоді з 4 березня і по 16 березня. Те, що ми бачили, це Армагеддон, як я можу казати, особливо, коли ми вже вискочили після вибуху і побачили, що з центром, що будівлі все розтрощене, розбите, зачаділи, горіли, бачили, як коли бігли, спасалися, бачили, як люди жінку хоронили. Це Армагеддон, це страшно було. За розповідями акторів, свідків бомбардування театру в Маріуполі, закарпатський письменник Олександр Гаврош написав сценарій вистави «Маріупольська драма», а поставив її заслужений артист України Євген Тищук у співпраці з сценографкою, заслуженою діячкою мистецтв України Еммою Зайцевою. Це наші спогади, це наша правда, яку ми пережили, це наше життя в театрі. Перші вистави було дуже, мені особисто було дуже важко грати, дуже. Я не розуміла, що від мене хочуть, я не можу ці емоції свої побороти, я взагалі я не могла. Потім трошечки я вже заспокоїлась, трошечки це вже пройшло, це час лікує. І мені зараз я можу все конкретно, нормально передати, все, що там було. Що... Ми повинні казати правду, що з нами роблять країна-агресора, що з нами, і я не бажаю, щоб на другій половині нашої гарної країни була ще війна, хочеться, щоб вона закінчилася, щоб люди розуміли, і не тільки у нас, які не мають цих страшних спогадів, а й за кордоном, і Євросоюз, і всі країни знали, що з цим треба якось покінчити, чи об'єднатися треба. Така в нас, мабуть, задача стоїть зараз. Маріупольська драма – сторітелинг свідків буремних подій війни, як то кажуть, з перших вуст. Вистава подорожує світом з місією культурної дипломатії. З цією виставою ми зараз активно гастролюємо, власне, минулого тижня трупа побувала у місті Тирговішти, це Румунія. Там відбувався міжнародний театральний фестиваль «Bubble Fest». Маріупольську драму побачив світ на цьому фестивалі, тому що там були з різних країн театри. От. І, власне, з цією ж виставою ми їздимо і по Україні, і завтра ми плануємо гастролі до міста Мукачево, тому щиро всіх мукачівців запрошуємо. Вистава відбудеться о 7-й вечора у Мукачівському драматичному театрі. Будемо раді всіх бачити, щоб продовжувати цю правду розповідати людям. Крім маріупольської драми, театрали мають дитячі постановки, проводять майстер-класи, організовують вуличні перформанси, долучаються до різних театральних подій. Нас прийняв Закарпатський театр, вони нам дуже допомогли тим, що надали майданчик і можливість працювати. Хтось в гуртожитку досі проживає, який теж надається Закарпатською обласною адміністрацією, хтось знімає квартири, тобто люди вже тут укорінилися. І попри війну продовжують працювати, продовжують виходити на сцену і працювати. Так. Одним словом, актори релокованого театру живуть мистецтвом, несуть його в маси, тримаючи свій культурний фронт. Пожежний рятувальник з міста Берегове Михайло Ярема довго думав, як оригінально освідчитися коханій Мар'яні, та зрештою зупинився на ідеї зробити це у власному професійному стилі. Про це розповідає ДСНС України в Закарпатській області. Чоловік вигадав легенду, за якою вони разом поїдуть у кафе, однак по дорозі до нього зателефонують колеги з проханням заїхати до підрозділу. Нібито по робочих справах. Декілька хвилин на підготовку, аж раптом лунає пожежна сирена, а з однієї з автівок оберемком червоних троянд на зустріч дівчині виходить герой нашої розповіді. А далі сльози щастя, обійми та поцілунки. Вона відповіла так. Закарпатська родина ДСНС бажає нареченим, аби це кохання тривало довжиною життя. Таким повідомленням закінчую інформаційний випуск новин понеділка. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!